Нарешті стартували. З вулиці Роздольна розпочався довгоочікуваний ремонт покровських доріг, а у Мирнограді взялися за оновлення залізничного переїзду. Зміни у виплаті і переказі пенсій та оформленні посвідчень. З квітня діють нововведення у Пенсійному фонді України. Як відбуватиметься перехід на індивідуальне опалення? Керівництво громади вчергове зустрілося з жителями селища Дензаводу. Небезпечні знахідки. Рятувальники розповіли покровчанам, як поводитись при виявленні вибухонебезпечних предметів. У селищі Денисового заводу працює важка техніка, на яку так довго чекали як місцеві мешканці, так і покровські водії. З вулиці Роздольна розпочали такий омріяний ремонт доріг. Обща площа проведення робіт – це 3500 квадратних метрів. Виконує роботи підрядник «Славдорстрой» компанія. Планується поточний ремонт і роботи проводяться департаментом базових галузей промисловості. Відновлення асфальтного покриття проводять ямково, картами. Начальник управління капітального будівництва Данило Проскуренко уточнює, як це відбуватиметься. Ремонтом передбачено ямковий ремонт картами. Це може бути карта як розміром 20 метрів, може бути 5 метрів, залежно від ситуації. Буде фрезеруватися верхній шар асфальту товщиною приблизно 5 см. Потім буде ця ділянка проливатися бітумом. Потім буде укладатися новий шар асфальту. Впродовж тижня ремонтні роботи на Роздольній планують закінчити. За цей час мають відновити асфальтне покриття цієї вулиці та частково на Тюленіна. Олексій Стебель розповів, що найближчим часом також розпочнуться ремонтні роботи і на інших вулицях міста і всієї громади. Мирноградський переїзд від сьогодні – місце великого ремонту. Тут збираються черги в обидва боки, бо працює техніка, екскаватор, навантажувач, самоскиди. Фрезеровка асфальтного покриття глибиною 6 см, також розробка ґрунта, виїмка корита під дорожну одежду, під асфальт, ну, застелити асфальтом. Дорожники вибирають старий асфальт і все, що було замість нього, готують корита глибиною до 30 см, далі його укріплять та укладуть два шари асфальту. Мільйон гривень – це кошти міського бюджету і приблизно 500 тисяч гривень – це кошти балансоутримувача вуглепромтранса. Буде зроблений повністю переїзд, там десь близько 250 метрів квадратів буде зроблено капітальний ремонт переїзду. Підрядник був визначений тендерними торгами понад місяць тому. Зараз він працює. Каже, що за графіком термін виконання всіх робіт не більше тижня. Досвід подібних робіт компанія має. Основною складністю буде сам переїзд. Треба буде акуратно впоратися із залізничними коліями. Вплотную к переезду, то есть, ну, все согласовано с железнодорожными службами, насколько можно. То есть примыкание асфальта будет непосредственно к рельсовым путям. Складно буде і водіям, бо на час ремонту дорогу не перекривають. Рух транспорту буде реверсним. Головне, що розраховують на добрий результат. Гарантія на цю ділянку буде 5 років. 250 з гаком квадратних метрів, над якими працюють дорожники, можуть стати частиною гарної мирноградської дороги. Якщо ми будемо казати про вулицю Центральну, в цьому році буде зроблений ямковий, звичайний ямковий ремонт. Витратимо туди близько мільйона гривень і паралельно ми виконуємо коригування проєкту, який був зроблений 2 роки тому на капітальний ремонт цієї дороги. І маємо надію, що або на кінець року, або на начало наступного року ми там за державні кошти можемо зробити капітальний ремонт цієї ділянки, близько там 2 кілометрів від шахти Центральної до переїзду. Вже об'явлені тендерні процедури на виконання ямкових ремонтів вулиць Центральна та Соборна. По вулиці Соборній вартість
від перехрестя вулиці Центральній до вулиці Толбухіна, це церква, 6 мільйонів 700 тисяч гривень, ямковий ремонт великими картами, там приблизно десь взагалом 5 тисяч метрів квадратних потрібно буде зробити ремонту, з них близько 4 тисяч квадратів, це великі карти для того, щоб ми один раз зробили і там декілька років не до цього питання не повертались. Внутрішні квартальні проїзди в Марнограді теж ремонтуватимуть. Зокрема, велика яма по вулиці Донській, яка вже не один тиждень прикрита гілками, теж невдовзі зникне. По вулиці Донській ми плануємо там ще заміну водоводу і робити цю ділянку великими також картами. Це буде робитися паралельно або, наприклад, спочатку буде заміна водоводу, а потім ремонт асфальтного покриття. Це також у нас на контролі, це все буде зроблено. Займуться у Марнограді і приватним сектором. Зараз нам компанія «Метінвест» надала близько 500 тонн доменного шлаку, і ми будемо займатися, зараз виконується дефектовка вулиць, і будемо виконувати роботи по відсипці цих вулиць доменним шлаком. І третій етап – ми будемо робити звичайне рівняння грейдером декількох вулиць, там, де не потрібно там відсипка. По іншим дорогам громади заплановано ямково відремонтувати 8 тисяч, а може навіть 9 тисяч квадратних метрів покриття. На це витратять до 20 мільйонів гривень. Всі роботи, за словами Юрія Ключки, намагатимуться закінчити восени. З 18 квітня до деяких законодавчих актів Пенсійного фонду внесено зміни. Зокрема, затверджено порядок виплати пенсій через поточні рахунки в банках, які не мають філій за місцем проживання одержувача. Відтепер одержувачам надано можливість разом з відкриттям банківського рахунку без відвідування установи банку подавати заяву про виплату пенсії або грошової допомоги через установи уповноважених банків в електронній формі з використанням електронного цифрового підпису. На період дії воєнного стану за бажанням одержувачів та за наявності технічної можливості передбачено можливість здійснення переказу коштів Укрпоштою, щоправда, за рахунок отримувача. Одержувачам, які тимчасово проживають за кордоном та отримали тимчасовий захист або статус біженця, надано можливість відновлювати припинену в період воєнного стану виплату пенсії шляхом надіслання заяви поштою в порядку, визначеному правлінням Пенсійного фонду України. Внесені зміни і стосовно оформлення пенсійних посвідчень внутрішньопереміщеним особам. Скасовано дію абзацу 3 пункту 1 постанови Кабінету міністрів України номер 637 про здійснення соціальних виплат внутрішньопереміщеним особам, яким передбачено, що для ідентифікації одержувачів пенсії, які є внутрішньопереміщеними особами, діють лише електронні пенсійні посвідчення. Паперове пенсійне посвідчення можна замовити онлайн на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Або ж особисто звернувшись до найближчого центру Пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації, проживання чи перебування. Минулу зиму мешканці селища Динасового заводу мали суттєві перебої з теплопостачанням. Кожен вже знав, що після аварійного відключення світла будуть пориви тепломереж, вихід з ладу котлів і, головне, холод у квартирах. Тоді ж вперше зайшла мова про перехід на індивідуальне опалення. Зараз же середина травня, але й досі доволі значний відсоток мешканців селища Динасового заводу не бачить суттєвих плюсів у переході на власне опалення квартир. Про це в чергове сказали старші будинків на зустрічі, ініційованій владою. У нас одна квартира только за, из всех 40 квартир. Просто когда люди обращались, вот эти вот, ну куда там обращаются, чтобы им сделали индивидуально, когда они покупали квартиру, им сказали, ни в коем случае нельзя. У вас не работает вентиляция, ваш дом не приспособлен к этому. Теперь волосы дыбом во всех. У меня все в шоке, мне сказали, вот эти бумаги ни в коем случае не подписывать. У нас все бунтуют. Головний бунт від того, що питань у мешканців багато. Всі знають, що 14-ту котельню ремонтують, а отже вона зможе подавати теплоносій. А на індивідуальне опалення хочуть всіх перевести не просто так. Ми просимо, наші жильці мого дому просять траси зробити до початку отопительного і запустити котельну, хай функціонує, поки буде перемога. Котельню дійсно ремонтують, і працювати в наступному опалювальному сезоні вона буде, бо перехід селища на індивідуальне опалення буде поступовим.
є дві труби – 219 і 325. Ми проаналізували аварійність із 10, так би мовити, аварій. 9 на 325 трубі і 1 на 219, тому що процент зносу 319 труби – це 96%. Тому прийнято рішення про відключення, про перевод мешканців, які підключені к 325 трубі, і це близько 1300 потребителів послуг, а близько 800 потребителів послуг – це буде на 219 трубі, і вони будуть в наступний опалювальний сезон проходити з 14 котельні. Треба сказати, що Олексій Стебель все це чує не вперше, бо зустрічі таких вже було кілька, і весь час люди шукають у діях влади підступи. В некоторых домах было очень хорошо тепло, а в некоторых то топили, то не топили, экономили деньги. Олексій Стебель зазначає, найпростіший варіант – нічого взагалі не робити і отримати від всіх письмову відмову від переходу на індивідуальне опалення. Але тоді і скаржитись взимку не треба. Тепер скажіть, як я в наступну зиму, якщо в бюджеті немає грошей, як я наступну зиму пережу? І об'ясніть всім, коли буде наступною зимою холодно, а ви будете давати акт, а от тут же ж ви не підписали. От тут от ваші слова о том, що ви проти індивідуального опалення, тому що треба робити. А от там буде крика: «А, дайте нам тепло, зрада, зрада, дайте нам тепло». Після проблем минулої зими вихід влада бачить тільки у поступовій відмові від централізованого опалення. Розроблено план модернізації системи теплопостачання, згідно якого влада бере на себе витрати з виготовлення проєктів індивідуального опалення на кожну квартиру. Але мешканці хочуть, аби їм все зробили безкоштовно. Люди в доме за свой счет, они не согласны делать. Пожалуйста, делайте за счет города, бюджета, области, ну не за свои, особенно сейчас в это время. Можно владці пояснюють, грошей на те, аби оплатити всі витрати, в бюджеті немає. 44 мільйони нам треба віддати за газ, Нафтогазу. То, чего, учитывая платежи, ваш уровень оплаты, всех здесь присутствующих, 50%. На каждом доме огромная сумма задолженности за коммунальные. Модернізація системи опалення передбачає встановлення одноконтурного котла в кожній квартирі. За приклад, взяти розробки громад, що вже проводили такі процедури. Є базовий проєкт. Якщо ви хочете якийсь інший котел чи ще щось, це називається зміни до проєкту. Робіть ці зміни, оплачуйте і згідно того, що ви хочете, маєте то. Більш того, влада готова допомогти пільговикам. Сума, яку може витратити місто на встановлення опалення в квартирах, різна і залежить від статків кожного індивідуально. Проєкт безкоштовно. Це істотний внесок з нашої сторони, там, з нашого боку. Котел, одноконтурний котел, він може коштувати десь в районі там, 10 тисяч гривень. Батарея на сьогодні в районі 3 тисяч, 10 секціонно стоїть. Лічильник, ну я не скажу, там, тому як це особливості ті чи інші квартири. На сьогодні ми всі розуміємо, що найбільша проблематика була у населення в отриманні згоди на проєкт, на розробку проєкту і на согласування проєкту, погодження різними службами. Це основна була складність, ми її беремо на себе і ми дамо населенню готовий проєкт зі всіми погодженнями. Понад дві години можновладці розповідали, що своє опалення – це круто, це незалежність від сусідів і зношених тепломереж, а безкоштовний проєкт – суттєва допомога. І якщо мешканці погодяться на такий план, після розробки проєктів влада перейде на реалізацію другого етапу – монтажу опалення в кожній квартирі. І якщо 75% квартир у будинку перейдуть на індивідуальний обігрів, централізовану подачу тепла у будівлю відключать. В умовах воєнного стану кожен українець має знати, як поводитись при виявленні вибухонебезпечних предметів. Особливо це стосується громадян, що проживають на деокупованих територіях та у населених пунктах, розташованих поблизу лінії розмежування.
Проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота з населенням щодо ризиків, які виникають при провадженні з вибухонебезпечними предметами. Це необхідно для того, щоб населення нашої громади було ознайомлено не лише з теоретичними знаннями, які заходи необхідно вживати при виявленні вибухонебезпечних предметів, а й були ознайомлені із зразками боєприпасів, які можуть залишитися на вулиці або на подвір'ї після ворожих обстрілів. За сприяння Покровської військової адміністрації, фахівці міжрегіонального центру гуманітарного розмінування ДСНС провели роз'яснювальну роботу з населенням Покровської громади. Андрій Гончар пояснив, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Оглянутися навколо себе, щоб помітити чи не помітити інші небезпечні предмети, розвернутися в 180 градусів в ту сторону, з якої ви прийшли, і своїми кроками відійти на безпечну відстань. Безпечна відстань – це приблизно 150 і більше метрів. Далі зробити якусь помітку, що там іменно в тому напрямку є вибухонебезпечний предмет, зателефонувати за номером 101 або 112. Присутні на заході діляться. В умовах суворого сьогодення отримані знання вкрай необхідні, бо можуть зберегти не лише здоров'я, а й життя. Дуже навіть познавательно, але сильно страшно. Не дай Господь, щоб це було в нашому місті. Це кошмар. Дякуємо дуже тренерам, вони доступно і гарно розповіли нам про мину небезпеку. Будемо сподіватися, що в нас буде все добре. Я багато чого нового знала. Дуже, тому що зараз таке, що навіть не подумаєш, що воно взорватися може. Головне, на чому весь час наголошують рятувальники – пам'ятати, що будь-який незнайомий предмет може стати небезпечним. І дорослим важливо не лише бути уважними особисто, а й донести це до своїх дітей.